Тут не лунає сигнал тривоги, адже може прилетіти будь-якої хвилини. Оріхів більше 2 років під ворожим вогнем. Почастішали обстріли з артилерії, стали частіше, крім КАБів. Кожного дня прилітає і реактивна артилерія, РСЗО, і ствольна артилерія. Ну і збільшилися враження ворожими дронами в FPV. Попри постійну загрозу, місто продовжує жити. Кожен день ми вибираємо. А ви наслідки прильотів підмітаєте вікна? Так, да, робимо дорогу, щоб було де їздити. Обов'язково. Зранку в Оріхові працює і місцевий ринок. Я привіз молочко. Не боїтеся стояти тут продавати, тому що і тут прилітає, тут же ж тривоги немає, нічого немає. Ми вже привикші. Від російських снарядів сильно потерпає центр міста. По цивільним б'ють навіть з танка. Йде вихід і майже там секунд на дві приліт, це 100% б'є танк, це не пряма наводка, це він б'є закриття. Ну, це відбувалося протягом серпня-вересня, майже кожного дня з 10 до 11, як по графіку, можна було навіть годинники звіряти. Фактично повністю зруйновано мікрорайон Черемушки. Надавно спорожнілі вулиці живе один пан Сергій, каже, виїжджати не планує. Куди? А оце куди? Куди оцих собак? Отам двоє щенят народилися на углу, сучка там. Той кормлю, от ці на той вулиці зверху. У чоловіка онкологія. Необхідні ліки йому передає донька із Запоріжжя. Допомагають і волонтери в Оріхові. Лікарство є те, що нема тут. Тут дають лікарство безплатно у городі, якого нема. Мені перев'язка отримала. Тобто я кожен день 5 разів перев'язуюсь. Мені перев'язка б'є по карману. У мене генератор був, зараз поламався. Я заряджаю на той стороні. У городі є світ. Я заряджаю акумулятори і сонячні акумулятори. Будинок пана Сергія напівзруйнований. Від прильотів ховається у підвалі, тут же і спить. Спалка, ось буржуйка. Так сухенько у мене тепленько і слишу. Їсти чотирилапом готую в цілілій частині будинку. Вон буржуйка і слишу під таплею. Це тут можна і спати, а в основному тут я живу. У розбитому місті наразі залишилось більше 700 людей. То як чуємо, що щось важке летить, біжимо, ховаємось. А як отак десь по краям, то ми вже якось і звикли, чесно кажучи. Поліцейські в Оріхові фіксують наслідки обстрілів, надають першу допомогу постраждалим, допомагають з евакуацією. Кажуть, навіть у прифронтовому місті відбуваються і побутові злочини, з якими теж треба розбиратися. Є і сімейні сварки, і дрібні хуліганства, і ловимо правопорушників, які здійснюють незаконну торгівлю алкогольною продукцією, тютюновими виробами без марок акцизного збору, за зберігання самогону. Ну, майже всі правопорушення, які відбуваються на більш безпечних територіях, притаманні і місту Оріхові. Місцеві певнять, як би важко не було, свою землю покидати не будуть. Ми небо синіше, трава зеленіша. Ідемо кому нужні, кроме тут, де кажуть, де народився, там і пригодився.